знаєте, ситуація в Криму нагадує ситуацію, стандартну ситуацію з звичайною 23-річною молодою дівчиною, яка все життя прожила з батьками, і в неї, в принципі, все було. Любов, опіка, окрема кімната, непогані кишенькові гроші. Але вона вважає, що вона досить доросла, незалежна, і вирішує поїхати жити до того, хто обіцяє їй краще майбутнє. Ей, стара, скажи, що їй не хватало? Хата є трьохповерхова. Живе не хоче, ні? Старий, одним словом, тьфу! Не знаю, хто їй голову задурив. Я не знаю, що задурив. Воно, що вона собі взагалі взяла. Мам, пап, даже не смотрите на мене так, я все равно от вас уйду. Так і йдеш. Доню, але пам'ятай, як він тебе покине, то після нього з тобою жоден хлопець не захоче зустрічатися. Мам, пап, ну поймите, я вже фінансово незалежна дівчина. То, що ти нашу кімнату гостям ціле літо здаєш, не робить тебе незалежною. Ну, поймите, ну він любить мене, він мені кожен день цвіти дарить. З георгіївськими ленточками. Доню, от мама так думає. От якщо у вас все серйозно, і він тебе любить, то спочатку нехай на тобі жениться. Ото як тато на мамі. А он на мне и женится. А звідки знаєш? А он уже мне паспорт забрал. Не хотіла мама краяти тобі серце, але мушу сказати, говорять сусіди, що в нього є любовниця. І не одна. Ой, пап, хто? Люди кажуть, що кілька років тому він здурив двох грузинок. А після того залишив їх у нищеті. Ви хоча б бачили цих двох грузинок? Та в тому то і справа, що їх ніхто не бачив. Він коли забирає, собі потім світ не показує. Може, все-таки не спіши заміж. Ну, мам, ну, пап, ну ви поймите, ну, якщо я зараз замуж не вийду, то так і останусь старою дівою. А тато тобі казав, бережи тузлу з молодості. У нас все по-другому, вон, он уже мне обручальное кольцо подарил. Бачили ми то кольцо на відкритті Олімпіади. Фуфел! Китай! Ви знаєте, ви продовжуєте сміятися, а я все одно від вас уйду. Ну, Доню, ну почекай. Ну, давай хоч мама тобі домашніх огірочків, помідорчиків спакує. Постіль тобі має жінку. Та чекай, нам. Стара! На, бери переноску, пригодиться. Так, все, не позорьте мене, гості йдуть. Старі, гості, гості! Мама, папа. А, здравствуйте, здравствуйте. Это мой жених. Фу! Отакий вибір, та, доню? Зробила батькам. Ну добре, то жених. А то от хто такий? Свати. А чого ми їх не знаємо? Ну как же. Это ребята с вашего села. А костюмы они просто в магазине местном купили. Ну, давайте все сделаем по традиции. У вас товар, у нас купец. У нас вода, а вам привет. Купец то той, что купляет, а ты ей даром забираешь. Ну, давайте сделаем все по-честному. Проголосуем. Так, я за. Мы против. Вот видите, это ж очевидно. Большинство за. Явка 120%. Кстати, так и запиши. Щось твоя рижа пика дуже знайома. Ну как, вы меня не помните? Десь раніше пересікалися? Ну мы же с вами в одной коммуналке жили. А-а-а, стара, чуєш? То в тій комуналці, де в нас в 91-му році всі гроші вкрали. Комуналка, мало сімейка. До речі, а де ви жити будете? Мам, ну посмотри на него, ну, у него очень много квартир.
Те саме. Ну что, вы не знаете? Если есть на свете рай, это Магаданский край. Может, Краснодарский? Понимаешь, первое время у мамы в Магадане поживешь. Еду в Магадан. Вы, кстати, ключики от ее комнаты мне отдайте. И больше не лезьте в нашу семейную жизнь. Да як так? Безумцу, як так? Там их рідні батьки. О чем вы шепчете? Не слушай их. Они тебя обманывают. Ты им не родная, не родная дочь. Тебя им подкинули. Ну, вы прощайтесь, я в машине подожду. Я так. Мам, пап, а вот скажите, это правда, что он сказал? Меня подбросили? Доню, та зрозумій. Не головне в житті, які батьки народили. Головне ті батьки, які виховали. Доню, а ти згадай, коли ти була маленькою, пити хотіла, хто тобі воду приносив? Мама з татом. Хто тобі електрику, інтернет протягнув в кімнату? Мама з татом. Хто тебе виховував, викохував, вичесував? Хто з тебе зробив людей? Мама з татом. На жаль, про щастя забувають діти. Душа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде. Батьки приймуть, а честь вже не вернеш. Ми не знаємо, як закінчиться ця історія, але віримо, що це обов'язково буде український хеппі-енд. Please.